Мені щось треба виплачувати. Тому мені треба кормити себе і мою сім'ю. Я тут стою і мені хочеться якби залишити до нашого правительства таку вимогу. Будь ласка, дозвольте малому бізнесу працювати за попереднім записом, так як працюють перукарні, так як працюють салони красоти. Люди, які продають товари, мають значно менший контакт з іншими людьми, ніж ті самі перукарі, які от стрижуть, і це контакт з волоссям, косметологи, да, контакт з обличчям і так далі. Ось, тому це дуже гарна пропозиція і ідея. Кстати, я думала, що це наша ідея виробилася в спілкуванні між нами. Але вчора приїхали мої друзі з-за кордону, саме з Германії, у них там дочка, вони там жили, і вони кажуть, що там так запроваджено.